Прелестно. Выглядаю как черный. Мам, не спевай. Блин. А. Что? Кто тебе? Чем бухнуть? Будет еще цветочек. Илона звезда. Ай, потекла туда. Хочу. Забили. Нормально человек? Отлично. Як? Так. На цветочек блики покласти? Як хочеш. Можеш руками намалювати. Чекай, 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 я би... Карандашом хотіла тут. За штука тут. Ну, лише одну фразу з пісні знаю. Да. Геніально. Не особо себе на квіточку змахує. Треба побаранити. Все змахує, воно потім складеться як пазли і буде дуже добре. Знаєш, що нам треба колінгую? Колінний стульчик називається. Типа, коли сидиш і колінами опираєшся ниже, типу, теж як стужка є. І туди, типу, не треба спинку опиратися, тобі осанка дуже рівна. А це як гітаристи грають? Я не знаю, як грають такі гітаристи, але прикол у тому, що 50% нагрузки на позначок на коліна припадає. Угу. Я десь стіла так... О, Боже. Ілона Звізда, всі знають! А, Лера звезда. А, Лера звезда. Боже. Яка молодець Лера. Ілона, ти співаєш? Може, Ілона, і не чути, ми тут самі говоримо. Я уверена, що її прекрасно чути. Мультиварка? Mm-hmm. Буває, да, коли шипить, я не розумію, що то в мене в голові чи щось включено. Тик-тик-тик-тик. Чогось тут не вистачає. Та не ковиряйся ти в білий. Ну, тому не похоже є. Воно буде, ти білий поставиш в кінці. Малюй, заливай там. Що? Рукав. Той бантик на шиї у медведика. Він білий. Ну, він не зовсім білий. Він сірий, а білий поставиш. Він білий. Прямо. Ну, я б спочатку поставила темні, а потім би. Але це малюй. Мяу. Типу сначала сірим, потім білим? Ну, причому, що сірий такий там
А я тут наоборот робила, бачиш, на блузці. Я білим заляла. Ну, ти так, значить так. Тому я не подумала. Просто якщо фарба вилізе на біле, вона вже буде інакше. Да я вже тут бачу, що тут твориться. Так, де воротник? М'яу. М'яу. Я ж так давно її м'яукання не чула. Норм? Норм, норм. Давай наш. Тут. Тінь. Ілонка, спускайся їсти. Вже може було другу ляльку, звісно, помалювати. Давай, давай, сю, бо то там не видно ніякого руху. Зато монтують, убистряють. Ну, звісно, так проще. Включити звук, убистрити і показати всім, який я молодець, а ви там як хочете за кадром. Теодорові зошити не брати. Домовилися? Добре, а Сосе чи? Раз вона була в Теодоровій кімнаті, значить то Теодора. А Петро йому ще не треба? Ні, йому треба все. Йому все треба, що в його кімнаті. А це щось у них має лежати? Ну, там не має лежати. Ти кляля маленька говориш? Це самачка говорить. Мам, точно написано. Чекай, які я ще тут ставила відтіночки? А що, мало зошитів, в яких можна малювати і писати? Ілон, треба все брати новий. Давай, чекай, хочу робити потекло. Ну давай вже їсти. Сюди. Чекай, ще чуть-чуть, бо я думала, що з варена, то ще чуть-чуть не варена. Не тряси столом, не тряси. Я тебе посажу. Я сама, я вже там. У нас вдома і кіностудія, правда, Ілона? І кухня. Да? І навчальна кімната, все на світі. Салон красоти. І салон красоти, коли ногті відлітають, ні? В смислі відлітають? Коригувати манікюр, ні? Зато много жінок научиться самостійно. Раціонально використовувати. А ще за швидко. Так. А де ти чиста? Добре. А де ти чиста? Ну, ми поняли. А де ти чиста? А де ти чиста? Ну, все, все, все. А де ти чиста? Жінко. Арида свиста. Іванко, ми знімаю відео. Ага, поняла, ага. Опа. Опа. Ти що за звук? Фейсбук? Опа, на нас посліти хоч таке. Ще на слідистощі. Ей, давай, давай, друши. Хто тебе таке почула? Це нас навчило садику. Да? Так. Я там ступаю. Помаленьку, бо гарячу, йдуй. Чому ти помила? Бо ти велика, ти маєш їсти багато. Покажи мені маму. Так, далі буде медик. Що змішати фіолетовий коричневий, подивіться, дуже класний відсунок. Ілонко. Можна, аби не зливалося, маленький проміжуток лишати, аби... Да.
Так, тепер на ручці тінь. Машка, скажи. Повторює форму руки. Тута. Тута. А як ти кладеш? На одну третю, так, щоб залишався рефлекс, щоб та тінь не торкалася краю. Края. Да. Так? Ну, типа не торкається. Ну, типа. Тут деякий пензлик. Да, він грубий. Давай тобі. Чи не лізьте в твою роботу? Ні, не лізьте в твою роботу. Там просто зробиш ще темніше над тим коричневим, і виходить, що та там рефлекс просто тонкіше пропрацює. Так тут є цей пробіл. А тут рука була її. Так, ці там. Не біда. Били де сплили. Десь тут лишив. Во, все. Так. А тут поки мокрої не кладеш власну тінь. Я буваю намочу, перейду до другого і забуваю. Ні, тепер вас воно якраз видиш уже так, пупиришки так, такі з'явилися, значить, готово. Не біда. Мачка з'їсть. Чекай. Таким? Та все равно які. Головне є правильно поставити і... Воно ще не тільки сухою, аби не ся... Ну, ви тепер намочила. Що нормально, нормально. Донечку, шукай. Так, тут заворачується чуть-чуть. Залишає. О, мам, покажи ту штуку, яку я хочу цей, їх вставити. А, зараз. Вона в мене в комнаті, біля принтера. А що таке принтер? Принтер – то розпечатувальна машинка. Поняла чи не поняла? Поняла. Що коло телевізора? Так, да, так. Да. Телевізор квадратний, вертикально. Телевізор горизонтально. Угу. Я коли я розказувала, що таке вертикально, що таке горизонтально, я не розчитувала, що вона запам'ятає. Та ми в садику то учимо. Так? Да? Звісно, ми ж всі листочки кладемо вертикально або горизонтально. Це що? Це всі знають. Ну все, я, щоб я не дергала, покажу. Ну давай, як сказано. Або то не видно буде. То не видно буде, тому що то треба камеру. Да, от, то не видно. Коротше, в такі віконечка будеться вставляти. От. От так. І це така рамка із 8 штук віконечок. Складується як гармошка. Да. Потім покажемо в кінці. Ася пропила. Або поставимо заставку, фотографію. Така. Поставте лайк, так? Да? Так, поставте лайк. І старалася таку красиву картинку. Обе картинки вишити. Поставлю на серцечок і лайку. Лиш не чамки, добре? Принцеса не чамки. Принцеса, так. Щоб тонший пензлик взяти. Де він? Втік. Китя? Так. А чому він на мене? Не одну хочу їсти. Іванко.
Ось у тебе є острі зуби. У мене є. Мама говорила там. У тебе є острі зуби? Угу. Що з ними будеш робити? Кусати всіх, як вампир. Ужас. Ти чуєш, мам? Вона буде кусати своїми острими зубами всіх, як вампір. Угу. Катастрофа. О, Катя, ти в неї ще сумочка висить? Угу, ти. Угу. Тобто мені підказує, що YouTube ти більше не будеш дивитися. Я? Да, ти. А чому я? А чому, а що я? Да, то я. Ну, вот. А чому то я? А чому то я? Івана. Тихенько. Менше говори, більше жуй. Не шум, а гарно їж. Як принцеса. Як принцеса їжкає. Я теж так лупоніла много в дітстві. Дуже много. Ужас. Я хочу якраса. Коротше, я цей. Чекай, якщо тут пальці, то тут. Інка, коли я їм, я глухий нем. Ладно. Ми підсохне другу ножку зробимо. А тут ще рукав. Чекай, якимось чуть-чуть другим. Другим. Фіолетовий, синій. Ох. Так, сюди. Чуть-чуть дишаємо. Бліка тут. Водички побільше. Арєва свіста. Так, вона у нас буде русява. Я би ще тут тіні поставила. І тут ще треба. Ладно, воно вже висохло. Що, маче моє? Я хочу дивитися. Поїж, подивишся, добре? Угу. Ну ти щось, ти світильно красиво красиш. Так, да, дякую. Тут складочка. Ой, блін, нам не помог, Амона. Ой, мачка хоче. То хто? Горбунов грає на піаніно. Ух ти. А на задньому фоні, як у нього ракетний шкаф, такий як у нас. Чого лиш не научишся на карантині, чесно і що? Передаю естафету своєму колезі і тьоці. Юрію Ткачу. Юра, здивуй нас. Все-таки ж навчився він грати на піаніно, бо він грає. Я не знаю. Ну, якщо в нього, якщо є, типу, піаніно, то ми... Та то може і осачує піаніно. Всі масти. Ну, не знаю. Я дуже я все хотіла на піаніно навчитися грати. Так, я теж весні дуже віртуозно граю.
Іменно во сні. І серйозно. Я во сні вообще президент. Зрано мене пробудеш, ну, я теж помню. А я во сні вообще президент, і в мене флаг з єдинорожками. Аса, тобі не кажеш, що коло тебе було мечко? А, нормас? Нормас. Ай, мені вже спина була. Все, виключай, я вже...